До всеукраїнського радіодиктанту Національної єдності готуються учні Ужгородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 10 угорською мовою навчання імені Дойко Габора. Вони щороку беруть участь у цьому масштабному флешмобі з нагоди Дня української писемності та мови. Кожний раз долучаємося до радіодиктанту. Вважаємо, що це важливо для наших дітей, щоб вони брали участь в всеукраїнському заході. Цьогоріч у загальнонаціональному флешмобі взяли участь лише старшокласники Ужгородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 10 з угорською мовою навчання імені Дойко Габора. Цьогоріч ми обрали для написання диктанту Національної єдності, ми обрали учнів 9, 10, 11 класів. Оскільки десятикласників доволі в нас багато, і тому ми обмежилися цими класами. Попередні роки вписали учні 6, 7, 8. Вони навіть з нетерпінням чекали сьогоднішній день учні молодших класів, менших класів, але ми мусили обмежитися кількістю місць у нашому кабінеті української мови. Писати радіодиктант важче, ніж просто на уроках, зізнаються школярі. Однак до акції долучаються залюбки, аби додатково перевірити знання. Кожного року пишу цей диктант. Ну, це цікаво завжди випробувати свої можливості, чи ти здатен це написати, чи ні. І завжди здається, що буде важко. Деколи буває, що не встигаєш щось писати, але, напевно, важче це розділові знаки виставляти, бо завжди думаю, що там має бути двокрапка або терено, але потім, ну, виходить так, все добре виходить. Він беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Розкажи мені про свій дім. Таким був цьогорічний радіодиктант. Багато українців через війну були змушені покинути свій дім, з яким завжди особливо щемливі асоціації. Із першими хиткими кроками, запахом, теплим, сонним духом книжкових полиць тощо. Текст написала Ірина Цілик, українська письменниця і режисерка. А зачитувала радіодиктант народна артистка України, герой України Ада Роговцева. Я вдома. Я точно знаю, він вистоїть, виборситься, дочекається твого свильованого вигуку. Я вдома. А ти про все-все мені розкажеш. Усе ж, хто б не читав диктант, завжди слід покладатися на власні знання. Щоразу переконуються учасники. Потрібно було покладатися на мої знання, ну, там, де виставляються крапки, двокрапки, коми і так далі. Цікавий диктант, він дуже емоційний, багато цікавих слів, навіть із нашого регіону Закарпатського навіть було це слово «креденс». Вперше писала радіодиктант, мені сподобалось, було важко. Емоційний був і на цей час мене він зачепив. Після перевірки робіт учителі з учнями обговорюють радіодиктант та працюють над розбором найтиповіших помилок. Автори кращих робіт отримують заохочення у вигляді оцінок, каже вчитель Стелла Кеслер. Звичайно, є дуже хороші роботи, оскільки дітки навчаються і тренуються протягом навчання в школі. Ми перевіряємо і кращі роботи, оцінюємо високими балами, відповідно до критеріїв оцінювання. І кожен з них отримує цю оцінку в класний журнал. Написаний від руки або шрифтом Брайля диктант можна надсилати звичайною чи електронною поштою для перевірки впродовж доби. Або ж завтра перевірити самостійно, звіривши з текстом, який буде оприлюднено на сайтах Українського радіо та Суспільного. Комісія шукає роботи без помилок та нагороджує авторів, які бездоганно впорались із завданням. Зазвичай диктант складається зі 100-120 слів. Текст для нього створюють спеціально. У радіодиктанті немає авторських знаків або суперечливих орфограм. Однак їх усе ж удосталь. Тож написати без жодної помилки завдання не з простих. Радіодиктант не має на меті перевірки грамотності конкретних осіб. Натомість задуманий як флешмоб єднання.